Рішення польського уряду щодо надання Україні на 30 років під 0,15% кредиту, це під 0 фактично відсотків, є реальним кроком по допомозі Україні. Тому що цих 100 мільйонів ми використаємо на розбудову 8 пунктів пропуску на найбільшому східному кордоні Європейського Союзу. Загалом це буде стосуватися 8 мільйонів громадян з обох боків. Через ці пункти пропуску у нас кожен день проходить 50 тисяч людей, 15 тисяч автомобілів і 2 тисячі великих траків. 60% цих коштів ми відправляємо на будівництво доріг на цих пунктах пропуску. 40% коштів відправляється на будівництво інфраструктури. І в будівництві українських пунктів пропуску буде приймати саму активну участь саме польський бізнес.